СБУ продовжує перевіряти культові споруди Рівненщини. Муніципальна варта оприлюднила список з 13 місць для паркувань в центрі Рівного. Антидронову рушницю, пікап та інше обладнання передали волонтери для військових, які нині боронять Луганщину. Свято-Георгіївське подвір'я у Рівному 2 грудня стало одним з об'єктів перевірки працівниками Служби безпеки України. За словами сестри Миколаї, безпекові заходи тут тривали близько 3 годин. О 6 годині ранці прийшла служба безпеки. Вони нам предоставили свою ухвалу, по якій вони мали перевірити дане приміщення, храм, прилеглі приміщення до монастиря. Перевірка пройшла тихо, спокійно. Ми виконуємо своє послушання в монастирі. Вони виконують свою роботу. Ніяких іноземних громадян, ніяких матеріалів у нас не було. Ми живемо, як ми живемо, працюємо, так вони сьогодні все бачать. Як повідомила речниця Служби безпеки України у Рівненській області Анна Свінціцька-Савчук, окрім Свято-Георгіївського подвір'я, працівники СБУ перевірили у Рівному адмінбудівлю єпархії, церкви Успенську та всіх волинських святих, Свято-Воскресенський храм Острога, а також Свято-Миколаївський жіночий монастир у селі Городок. Були оглянуті території, територія сама монастиря, корпуси, де проживають сестри, канцелярія, бібліотека, трапезне, приміщення так само духовного училища для дівчат, які так само діє на території обителі. Були оглянуті телефони, так само документи сестер безпосередньо. Обитель повністю була відкрита в своїй співпраці з працівниками Служби безпеки. Ми розуміємо, що це робота цієї служби, і відповідно, якби вони виконують її, і ми йдемо на співпрацю. Як інформує прес-служба СБУ Рівненщини, їх працівники, зокрема, перевіряли дані про можливе використання цих приміщень для переховування іноземних громадян та диверсійно-розвідувальних груп. Інформацію про результати обшуків обіцяють оприлюднити найближчим часом. Нагадаємо, 22 листопада аналогічні заходи працівники СБУ проводили на території Сарненсько-Поліської єпархії у ПЦМП та у Корецькому монастирі, який напряму підпорядкований Російській православній церкві. У деяких культових спорудах тоді знайшли проросійську літературу. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Ми приїхали в Рівне і дуже довго кружляли тут на колами, хвилин 20, да, десь півгодинки, поки побачили, що тут є безкоштовна парковка. Центр Рівного, паркінг на вулиці 16 липня. Тут своє авто можна залишати безкоштовно. На момент зйомки, це приблизно 14 година, тут є вільні місця. Водночас за межами стоянки десятки, авто стоять на дорозі та тротуарах. Дуже вузькі вулички, але гарні. Але для авто не пристосовано, якби так, щоб було комфортно пересуватись, паркуватись. Аби водії не лишали свої автомобілі на дорогах і тротуарах, департамент муніципальної варти оприлюднив список з 13 місць для паркувань в центральній частині Рівного. Як пояснив начальник відділу контролю за паркуванням Артур Шибрук, список паркінгів оприлюднили на прохання самих водіїв. Водночас кількість паркомісць він називає недостатньою. Оскільки інспектори в роботі своїй часто дуже стикаються з такими проблемами, що водії на зауваження інспектора питають, де мені можна стати, в зв'язку з цим ми на нашій сторінці у Фейсбуці та Інстаграмі викладаємо перелік місць та безкоштовних паркінгів, де і так само в тому числі і платних. Навряд чи їх зараз є достатньо, але тим не менше в окремих місцях є такі стоянки, які бувають напівпорожніми, а буквально за декілька метрів від них водії стають з порушеннями на тротуарах або на перехрестях. Владиславу Петрову потрібно було потрапити до поліклініки, однак паркінг поруч з нею, який теж в списку муніципальної варти, постійно завантажений. Ми ставимо тут машину, а самі йдемо ще хвилин 10-15, щоб йти до одного місця. Допустим, треба до лікарні, там не поставиш ніде, і ти приходиться ставити сюди, і ти хвилин 10-15, а тут дитина, як-не-як, ще тут погане місце може бути, якщо тут тепло.
буде болото. А це інший паркінг зі списку на вулиці Набережній. Тут не знаходимо жодного вільного місця. Неподалік ще одне місце, де можна залишити авто. Цей паркінг платний. Оператор на камеру спілкуватися відмовився. Поза нею пояснив, що клієнтів небагато. Перша година тут безкоштовна, кожна наступна коштує 10 гривень. Паркінги коштують 12 гривень на годину, але водії стають так, як їм потрібно. Ближче, зручніше, але при цьому порушуючи правила дорожнього руху. Основна проблема спостерігається, звісно, в центральній частині міста Рівне, де люди працюють кожного дня, приїжджають на роботу. Вулиці Соборна, 16 липня, Замкова, Сагайдачна і так далі. Так само у нас розташовані в центральній частині міста всі ринки, куди люди приїжджають закуплятися. І в зв'язку з цим, звісно, проблема актуальна, вона існує. Штрафів за неправильне паркування інспектори муніципальної варти наразі не накладають. Зараз доопрацьовують відповідну концепцію роботи та паркування. Її презентація, зі слів міського голови Олександра Третяка, відбудеться в найближчі тижні. Після неї інспектори розпочнуть штрафувати порушників. Артем Остап'юк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне. У офісній будівлі на Поштовій 2 немає світла упродовж 8 днів. Будинок ділять декілька приватних установ та управлінь Рівнеради. Знаходиться тут і редакція газети «7 днів». Зараз колектив працює дистанційно, розповідає виконувачка обов'язків редактора сайту Світлана Пікула. Світла немає з минулого четверга. Ми якраз здали газету, бо ми в середу здаємо, і в четвер в нас не було. Ну, ми думали, що це тимчасово, відключення, перевключення. Потім в п'ятницю, коли прийшли, нам сказали, що в зв'язку з тим, що колись був пошкоджений кабель до будинку, то лінію було перекинуто через рівнофармацію, а в зв'язку з теперішніми событиями, то рівнофармація викупила. Так мені сказали, викупила ці потужності. Через відсутність світла у будівлі немає інтернету та теплопостачання. Світлана Пікула каже, що повноцінно виконувати роботу вдома працівники також не можуть. Через постійні планові чи аварійні відключення, які можуть бути довготривалими. Ну, верстку теж верстає верстальник вдома. Ну, тож намагається в час такий, коли є світло, верстати. Йому, ну, використовуємо всі можливі засоби зв'язку. Ми інколи навіть ходимо в пункти незламності для того, щоб підзарядити ноутбук і попрацювати там. Коли з'явиться світло, редакторка не знає. Поки, каже, ремонтні роботи ніхто не проводив. Ми всі інформацію черпаємо тільки від нашого завхозпа, завхозпа управління департаменту економіки, зараз він називається. Він каже, що йому обіцяють кожного дня, що завтра приїдемо. І так, це завтра вже, ну, тиждень, сьогодні вже навіть вже 8-й день. У Рівнеобленерго кажуть, що світла немає через пошкодження кабельної мережі, яка перебуває на балансі департаменту економіки міста. Завершити роботи зараз електрики не можуть, бо усі бригади ремонтують кабельні мережі житлових багатоповерхівок. Наші працівники здійснили земельні роботи, однак ви розумієте, що зараз в пріоритеті для Рівнеобленерго забезпечення надійного електропостачання нашим побутовим споживачам. І оскільки наші фахівці після того, як вже земляні роботи провели, побачили, що там достатньо великий обсяг роботи і вона потребує досить багато часу, бригада виїхала на інше місце пошкодження для ремонту іншої кабельної мережі, яка живить одну із багатоповерхівок міста Рівне. Директор департаменту економічного розвитку Володимир Липко у телефонній розмові журналістам Суспільного сказав, що вони чекатимуть, коли ремонтні роботи зможуть провести працівники Рівнеобленерго. До інших компаній для робіт із заміни кабелю не звертались. Надія Кривко, Роман Шакунець, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне. Воно його просто тимчасово глушить, і він падає, так його можна використати. Така антидронова рушниця буде на захисті повітряного простору на Луганщині. Сюди вставляється є акумулятор, батарея акумуляторна, направляється на напрямок підльоту, дрону, і нажимається спусковий гачок, і буквально 5-10 секунд працюємо в напрямку дрону, і він втрачає зв'язок з оператором, і дрон падає на землю.
Цю рушницю, а також інше обладнання та техніку сьогодні передали для спецпризначенців, які нині воюють на Сході. Частину грошей на це вдалося зібрати волонтерам на благодійному ярмарку. Завдяки події, яка відбулася 14 жовтня на цьому місці, ми змогли зібрати 1 мільйон гривень і придбали цю антидронову рушницю і ще 6 автомобілів. Також військовим передали автомобіль, який укомплектований приладом нічного бачення. В цьому автомобілі поїде 4 мавіка, поїде генератор, поїде дуже цінний медичний наплічник, який нам передає Канада, це соняшник миру. Якщо в нас залишиться якесь місце в машині, ми, звичайно, його дофасовуємо. Катерина Сірок, Микола Штемпель. Новини на Суспільному. Рівне. Дивіться, значить, оце дуже така інтересна штука. Завдяки оцьому рефлектору знизу ми витрачаємо на 30% менше газу. Олександр Денисюк – пластун, тому часто проводить час на природі. Своїми навичками виживання ділиться з працівниками Суспільного. Велика кількість українців стикнулася з тим в наших містах на сході півдні України, коли в них не було ні електрики, ні газу, ні централізованої води. І люди були до цього абсолютно не готові. Вони не знали, яким чином їм виживати, що робити. При виборі термобілизни Олександр радить не звертати увагу на речі з бавовни. Все бавовновмісне – це не є термобілизна. Це величезний, страшний обман. Воно вас не буде гріти. Чого? Тому що бавовна має таку функцію набирати вологу, тобто наш піт, і нікуди її не дівати. І після цього вона нас перестає, цей одяг перестає гріти. Є один вид тканини, який гріє нас, будучи навіть вологим. Як там, увага, знатоки. Який цей вид тканини? Натуральна. Тут є підказка в мене на столі. Шерсть? Так, шерсть, натуральна шерсть. От, шерсть. Що-що? Так, вона кусається, але вона навіть волога гріє. Через це я взяв бабусині шкарпетки, от такі. Для того, аби було тепліше спати на ліжку, Олександр радить постелити каремат та закутатись в спальник. Ось, все, ми постелилися, умовно кажучи. Він надувається, він буде десь такої товщини. От. Заходь. На ліжко класти? Так, на ліжко, на ліжко. На ліжко можна класти. Просто він вас не гріє, він вас ізолює від ліжка, яке набралося холоду. Для того, аби закип'ятити воду, якщо зникнуть газ та електрика, можна використовувати туристичний газовий пальник. Тут 450 грам газу. От. Приблизний розхід оцього пальника з цим балоном, розхід газу йде десь 12 грам газу для того, щоб закип'ятити літр води. Тобто на 400 грам ми можемо закип'ятити ого-го, багатько. Вадим Сем'яник, ведучий українського радіо «Рівне», каже, що поради експерта стануть нагоді під час екстрених ситуацій. Практично можна сказати, що я на 90% дізнався багато чогось нового. Те, чого не знав, це вже дуже корисно. А були б дуже багато було б дуже запитань, які, скажімо так, от не було впевненості, що правильно там придбати, що правильно як використовувати, як, наприклад, ту саму термобілизну. Так само дізнався про те, як можна використовувати пальники і яким чином, наскільки довго їх вистачає взагалі. Найважливіші поради під час повного блекауту Олександр визначив такі. Значить, навчіться користуватися термосом, тому що в ньому можна і попити гарячу чайку, і приготувати собі їсти. Гречка, кускус і вівсянка, запам'ятайте ці крупи, вони вам врятують життя. Не пробуйте палити відкрите багаття в себе в квартирах, от, принаймні виходьте на вулицю. Купіть собі радіо на батарейках, щоб чути, що відбувається в світі. Купіть налобний ліхтарик, щоб не бути в темряві, я не знаю. Запасіться їжею в кінці кінців, закрутками, і все буде гаразд. Артем Остапюк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному. Рівне. Thank you.
спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.